Вулиця Жасмінна отримає новий асфальт. На що очікують жителі вулиці та як швидко закінчаться роботи? Вкриті пилом ями та мілке каміння. Саме з такими перешкодами кожен день зіштовхуються мешканці вулиці Жасмінна та водії з прилеглих вулиць. Сергій Сербін щодня проїжджає цим шляхом на велосипеді. Каже, вулиця багатостраждальна. Дорогу, якщо перемонтувати, тут колись зробили взагалі бетонну дорогу. Хто робить бетонну дорогу на вулиці? Я це не розумію, не привістую. І що з тої бетонної дороги? Одні гвозді торчать, щоб колеса попробивати. Я боюся їхати по ній, щоб колеса не попробивати. Бо там одні дроти. Бетонна дорога не для вулиці. Буде не бетонна, а асфальтована. На ремонт цього відрізку вулиці міська рада Чернівців виділила 17 мільйонів гривень. Вже провели тендер, за умовами якого підрядник має встелити асфальт, обладнати каналізаційні люки, встановити бордюри. Це досить така вулиця, не дуже така, як кажуть, ефективна для руху машин. Це не таке, знаєте, хто там живе, хто рухається. Поремонтувати треба. Міська влада вбачає у цьому ремонті перспективу безпечного і швидкого пересування між вулицями Руська і Винниченка. Таким чином, проблеми завантаження цих двох шляхів, за словами директора департаменту інфраструктури, будуть вирішені. Тому давно вже думали над вулицею, яка могла би з'єднати вулицю Винниченка і Руську, що можна було при якихось там серйозних заторах, можна було б тікати з однієї вулиці на іншу. Тобто можна з Руську, наприклад, зразу поїхати на Винниченка, минуючи оці от складні роз'їзди на вулиці Фастівській і Вінниченка, або навпаки, з Вінниченка можна було б зразу попасти на вулицю Руську. Мешканці вулиці Жасміна до реновації ставляться здебільшого позитивно. Щоб зробити вулицю, щоб менше пилі було, а то йдеш там, а пиль все на тобі. У департаменті інфраструктури зазначають, що в цьому році плани є не тільки на вулицю Жасмінну. Провести ремонти хочуть ще на кількох вулицях, зокрема Руській, Головній, Банковій, Заньковецької, Винниченка та Гузар. Містяни ставляться до таких глобальних ремонтів і змін позитивно і вважають, що будь-які покращення у місті тільки на користь інфраструктурі Чернівців. У нас зараз і справді час тяжкий, але я вважаю, що ми не маємо упускати можливості щось покращити в нашому місті. Економіка повинна працювати. І роботи повинні виконуватися. Це є так званий економічний фронт. Вже сьогодні у середмісті на вулиці Банковій теж кипить робота. Встановлюють бордюри, мостять тротуари. Микита Марчишин, Діана Чіга, Олена Крячко, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.